Так, ну, я сподіваюся, Ліна, не дуже багато втрат. Так, значить, що робити, коли у вас виходять не парні числа, але не прості? І тут нам на допомогу приходить інший символ, який зветься символ або Якобі, або Якобі, в залежності від того, до якої країни ви приписуєте. Я навіть не пам'ятаю, який з Якобі це був, їх було багато, багато, декілька, так? От, я буду казати, як замінитися. От, на що таке символ Якобі? Це узагальнення символу жанра. Значить, якщо у вас N непарна, от, А домінне, то у вас символ Якобі А по N, це буде А по P1 в степені альфа 1, А по P2 в степені альфа 2, А по ПТ в степені альфа Т, де Н, відповідно, має розклад на прості множники. Ось так погоди. Значить, що можна сказати про символ Якобі? Ну, бач, майже нічого не пропустити. Тобто, які значення може переймати символ Якобі? Либо один, либо мінус один. Або ну. А, ну так, ноль, ноль, ноль. Ну так. Тобто у вас А по N приймає значення мінус один, один і нуль. А якщо він дорівнює нулю, про що це свідчить? Тут одно ділиться на N. Що А поділяється на якийсь P, відповідно, з точки зору N, А і N не взаємно прості. Так, тобто у вас А по N дорівнює нулю, тоді ти тільки тоді, коли вони не взаємно прості. От. Якщо А по N дорівнює мінус одиниці, що можна сказати про А? Ну, тут існує щонайменше один простий модуль P. Нічотне. Так, не путай. Існує один простий модуль P, хоча б один простий модуль P, за яким А є квадратичним залишком. Так? Відповідно, А буде і квадратичним залишком за модулем N. Бо якщо б А було квадратичним залишком за N, то воно було б квадратичним залишком і за усіма моделями P1, P2, PT. Бо ви завжди можете редукувати ваше порівняння, перейти від модуля N до модуля P1. І воно повинно залишитись коректним. Так? От. Тому якщо ви бачите, що символ Якобі дорівнює мінус одиниці, це означає точно, що А квадратичний не лишив за модулом N. Добре, якщо А по N дорівнює одиниці, то що це говорить? Обов'язково, там вже могло бути мінус один на мінус. От. Якщо, а якщо символ Якобі дорівнює одиниці, то ми не знаємо, чи є А квадратичним лишком, чи не є. Тому що у вас може статись, тут буде два модуля, за яким А квадратичний не лишив, і все, воно добутку дає одиницю. Так? О. Ну і, власне, в криптології, зокрема, розглядається множина так званих псевдоквадратів. Це такі числа А, які не є квадратичними лишками, але символ Якобі в них дорівнює одиниці. От. Там буде то стрілочку. Що? Де? Що? Писати еквівалентність. Дві сторони останні. Тут? Вище. Тут? Так, да, тут ти правий. Тут ти дуже добре правий. Прямо скажімо так. Ну, звісно, що якщо квадратичний лишок, ми не можемо стверджувати, що вас символ Якобі дорівнює мінус 11. Бо може знов-таки бути ситуація, коли за двома модулями. Так, нічого. Хвалю. Молодець. Так. Ну, ось тут і перевідділся, тепер зло.
мої котики. Так, да, слово Наташа, добре речка. Мої ще не переведи, переводи спит. Это мої котики не Саня, да. Переводи спит. Ладно. Залишимо переводи між спеціалізаціями на майбутнє. Навіщо нам тоді символ Якобі, якщо він навіть інформації не дає належної? А саме для того, щоб обчислювати символи Лежанка. Чому? Тому що якщо сформулювати властивості символу Якобі, то ви не повірите, оце от усі властивості, які були в символі Лежанка, вони залишаються. Тобто 1 по n дорівнює 1 завжди. Мінус 1 по n дорівнює мінус 1 в степені n мінус 1 навпіл. Зберігається мультиплікативність. А b по n обчислюється як a по n на b по n. Зберігається, власне, теорема Петрійко. Зберігається закон квадратичного квадратичної взаємини. Що? Подождите, ви ж говориш там тільки для взаємопростих. Ну, якщо я малюю ось такий вираз, так? Кажу, що n в мене не парне, а в мене не парне. От. Якщо вони не взаємно прості, то це символ дорівнює нулю, так? Але і n по a тоді теж дорівнює нулю, рівні зберігається. Так. Ну, звісно, що на практиці у нас таких випадків не буде, але... У нас є така проблема не для вектор. Яка? Не для простих. Для символу Якобі, для довільних непарних чисел. Okay. Так. Ну, тобто, в символу Якобі, в знаменнику, завжди непарне число повинно бути. Для парних чисел символ Якобі не визначений. Є узагальнення символ Кронекера Якобі, який дозволяє парне число знаменнику, але ну, то на практиці я, чесно кажучи, взагалі не бачив, щоб його використовував. А тут ну, просто ми постулюємо, що тут тебе непарне, а в чисельнику буде ну, довільне непарне число також. І виявляється, що закон взаємності він зберігається. Цього. Але саме для символів Якобі. Тому якщо ви обчислюєте символ Лежандра, а у вас бац і зникає простота, не страшно, у мене тут є приклад. Так, ну зголосилися, не сподіваюся. Ні, ми вже пише, ми для символа Лежандра вводили, що по регіоні у нас повинні бути прості. Так. А тут у нас довільно. А тут довільно непарні. Так. Ну от. Те, що ми трошки обчислювали вчора вночі. Скажімо, є у вас рівняння x квадрат дорівнює 59 за модулем 97, так? І перед тим, як його розв'язувати, треба спочатку встановити, чи є 59 квадратичним лишком за модулем 97. Ну, з одного боку, можна 59 піднести до степені 97 мінус 1 навпіл. 96 на 48. Ну я не хочу підносити 59 до степені 48. Не хочу. Тому спробуємо обчислити символ Лежандра. Так. 97 пусте число здається. Значить, обчислюємо. Значить, перше, що ми робимо? Ну, 59 здається також пусте число. Так. Тому ми не можемо розкластити символ Лежандра в добуток чисел, ну, символів Лежандра поменше, так? Тому що зробити треба перевернути. Mm-hmm. Так. Значить, буде мінус 1 в степені 59 мінус 1 навпіл, 97 мінус 1 навпіл, а тут буде 97 за модулем 59. Так. 58 навпіл 29, так? Непарне число. 96 навпіл 48. О, парне число. Тобто це ну, добуток степенів є парним, тому мінус 1 в парній степені – це одиниця. Так? Тепер дивимось на ось це.
Ну, ми розглядаємо фактично 97 як лишок за модулем 59. То можна не 97 розглядати, а його остаче відділення на 59. Так? І це остаче відділення, користаємось підказкою, дорівнює 38. Да? Ну, так. Да. Прибавимо. А шутки про правильну дробь допускаються? Про якого? Про правильну дробь, ну, 59-97, все такое. Ну, ну так, але що тут можна пошукати, взагалі кажучи, я тут. О, що там ще раз переворачуємо? Ні, зараз ми не будемо переглядати, тому що 38 – це парне число. Так? От, якщо 38 – це парне число, то треба усі двічки повиносити. Це буде відповідно 2 за модулом 59, а тут буде 19 за модулом 59. Так? 2 за модулом 59 ми можемо обчислити. Так, 8 на 8 на 8 – 64, 8 на 7 – 56. Так? Тобто це число виду 8К плюс 3. Тому 2 по модулю 59 – це буде мінус 11. Mm-hmm. Ну, 59 – це число виду 8К плюс 3. Mm-hmm. Так? І за, ну, власне, доводили 10 хвилин тому. Mm-hmm. Якщо у вас просте число виду 8К плюс 3, то 2 не є квадратичним лишком. Mm-hmm. Тому тут буде мінус 1, помножене на, а тут буде 19 за модулем 59. А ось це перегортаємо, тому що знов таки 19 не парне, 59 не парне. От. Ну, вони ще й прості, але ну, це випадково. Так, ми ж перегортаємо. Буде мінус 1 в степені 19 мінус 1 навпіл, 59 мінус 1 навпіл, і тут буде 59 за модулем 19. От. Значить, тут буде що? 18 навпіл 9, тут буде знову 29. Так? Тобто два непарних числа, тобто степінь непарна, мінус одиниця залишається. Так? Але вона множиться ще на цю мінус одиницю, тому буде плюс одиниця. От. Тепер 59 за модулом 19. Якщо я не помиляюсь, там 2 стача. Ну, 19 57, на 30, це буде 30 плюс 27. 57, а тут 59. Тому тут буде плюс 1, а тут буде 2 за модулом 19. Так? От. Але 19 це знову просте число виду 8К плюс 3. Бо 16 плюс 3, так? Відповідно, цей символ дорівнює мінус 1. Маємо остаточно, що це мінус 1. От. Ну, з педагогічної точки зору не дуже вдалий приклад, тому що всі числа, які тут виникають, або прості помножені на 2. От, але насправді, якщо потрібно обчислити символ Лежандра, просто починаєте перегортати, виносити двійки, перегортати, виносити двійки. Десь в місцях, якщо бачите, що можна розкласти на множинки, розкладаєте, обчислюєте маленькі символи Лежандра. От. Поскольку это минус 1, тогда это не квадратичный лишок. Ну, 59 не є квадратичным лишком, відповідно, рівняння розв'язків немає. Так? От. Так от, якщо у вас тут вийшло там, ну, 19, скажімо, 21, яке не просте число, але воно не парне, ну, все одно можете сміло перегортати, сміливо перегортати, так? От, і брати лишки, і все таке. Тому що символи якоби дозволяються. Ну, а чому ми можемо це робити? Бо символ Лежандра – це також є символ якоби. Для n, яке дорівнює простому числу. А, подождите, ми можемо, якщо там 21 виходить, 59, то можемо розложити на… Можемо розкласти на 3,7 і перегортати окремо, mm-hmm. так? Але що, скажімо, в тебе там буде якесь число там, 5-знакове, яке розкладається на 2, там, 2-знакове і 3-знакове, ти в умі не бачиш, як воно розкладається, mm-hmm. береш і перегортаєш і все. Ну, головне, щоб вони не парно було. Так, головне, щоб не парно. А якщо парно, то двійки повиносили. Справді треба виносити лише одну двійку.
Тому що тут дві буде або парна кількість, або непарна. Парна кількість відкидаємо. Непарна кількість одну виносимо і стає парна кількість відкидаємо. От. Тобто цей алгоритм обчислення, він програмується в лісічку. Але ви ж не будете казати комп'ютеру, що ось тут, бач, треба подивитися, чи не розкладається число на множники. Бо розкладання на множники – це складна задача. А обчислення символу Лежандра – проста. Навіть двійку винести. Так. Ну, тобто, виносити двійки, перегортати, брати остачі. Виносити двійки, перегортати, брати остачі. Все. М'ян? От. Ну, тоді тут саме час зробити знову паузу.